Вперше 6 грудня і вперше українською. Такою є святкова служба на День Святого Миколая у Свято-Стрітинському храмі Черкас. Парафіянка храму Олена каже, дискомфорту від зміни багаторічної традиції святкування не відчуває. Мабуть, не так важко, якщо ти бачиш все, що тут відбувається у нас, і що таке руська церква, і що таке українська церква. Ні, от хочеться своє мати, от своє. Оце моя церква, це балакують на моїй мові. Проте, каже настоятель храму отець Дмитро, не всі парафіяни так відреагували на зміну календаря. Були і незгодні. Для таких, говорить, має аргументи. Якщо весь світ живе по новому календарю, і воно логічно, коли 25 грудня, тобто Різдво, святкується напередодні Нового року. А на Новий рік це є обрізання Господнє, є теж таке свято, і воно знаменує тим, що Господь стає членом суспільства людського, і це початок Нового року. Попри дискусії дорослих, діти чекають Миколая незалежно від календарів. Ви всі добре себе вели? Так. Да. Да, слухняними були? Так. Да. Да, з друзями не сварилися? Ні. Не ображали? Ні. Ці діти, розказує отець Дмитро, учні однієї з черкаських шкіл. Протягом року він до них ходив, а сьогодні діти у нього на гостинах. Солодощі, якими пригощає настоятель, кажуть, заслужили. Я кошенята спасла від машини. Мамі допомагала прибирати. Для всіх дітей таке щасливе, те, що тому що інколи навіть батьки приїжджають із Житомирів, там, Донецьків, щоб привітати свою дитину. І за цього я дуже сильно люблю. А це храм Різдва Пресвятої Богородиці. Тут сьогодні прохолодно, бо протоплюють тільки перед службами, каже настоятель храму протоієрей Йосип. Тому що, звичайно, дороговато. Ми тут, у нас котел дров'яний, газ дуже дорого обходиться, тому дров'яний котел і час від часу ми пропалюємо. Цей храм перейшов до ПЦУ у листопаді цього року. Нині він єдиний у Черкасах, який залишився на старому календарі. Натомість таких більшість у селах області, говорить владика Іоанн. Більша частина сільських парафій ще залишається на старому стилі. Ну, одним головним чинником – небажання щось змінювати просто-напросто. Кудись змінюватися. Міські люди, вони більш схильні до переміни. В Черкасах, наприклад, всі парафії одноголосно прийняли рішення на зборах громад переходити на новий ілянський стиль. І лише завдяки тому, що перейшла різдвяна парафія з Московського патріархату, яка побажала залишатися на старому стилі, ми маємо в Черкасах одну парафію, до якої можуть приходити на святкування по старому стилю наші черкащани. Поки що ми залишились так, як є. На старому стилі ми залишились, хор співає так, як і співав, церковно-слов'янською мовою. Люди звиклися, звичайно, з тим стилем, на який багато років жили, і тому так навіть і постанова синоду. Це не обов'язковий перехід на новий стиль, це за покликом громади. Яка громада бажає, переходять на новий стиль, яка бажає, залишається. Марія Гаврилян, Сергій Фімов, Максим Шевченко. Суспільне новини, Черкаси.